Велика кількість порушень, скандали в ОВК та непрямий підкуп виборців – це основні риси передвиборної кампанії по 206-му виборчому округу. Якщо два місяці тому експерти фіксували здебільшого порушення правил ведення агітації, то вже за кілька тижнів до 17 липня у хід пішла важка артилерія. З наближенням завершення кампанії вони переросли в збільшення кількості масових заходів, які мали ознаки непрямого підкупу виборців і залучення посадових осіб до агітації і так далі. Фактично, що ми фіксували впродовж цілої передвиборної кампанії на окрузі, це проведення концертів, свят, фестивалів, там відзначення днів села, які супроводжувались наданням виборцям або там подарунків, розігрувалися у вікторинах, у конкурсах, надавалися продукти харчування. І знову Чернігів відзначився великою кількістю зареєстрованих кандидатів. На сьогодні їх аж 74. При цьому реальну агітаційну кампанію проводили не більше 15. Інші ж кандидати використовують фактично свої повноваження лише в частині формування дільничних виборчих комісій і подання на спостерігачів. Так само посильність кандидатів підтверджує невідкриття ними виборчих фондів, оскільки тільки 25 кандидатів з 74, які зараз зареєстровані, відкрили виборчі фонди, а подали проміжні фінансові звіти до окружної виборчої комісії лише 15 з цих 25 кандидатів. Також ця передвиборна кампанія відзначилась скандалами та конфліктами в окружній виборчій комісії, активною підтримкою лідерів політичних партій, своїх кандидатів та позитивною динамікою в роботі Національної поліції. Але тільки на етапі фіксації правопорушень. А от з подальшим розслідуванням та передачею матеріалів до суду – проблеми, відзначають експерти громадянської мережі «Опора».